місто? Чим тебе місто так зачепило, що ти... У мене тут живе екс-дівчина, да. Ми під час війни розсталися. Я живу з її батьком, з дідусем, з бабусею. Мама моя живе з мамою, і тут все нормально. Ну, а дівчина де? В Англії. Все окей. Другобацька шведська сім'я. Абсолютно, да, абсолютно. Я втерся в довіру до всіх. Що ще розпити? Переселенці тут, знаєш, є класний творчий проєкт роблять. Акторів-переселенців з інших міст роблять виставу про Бруно Шульца. І мені це розказує Саша Максимов, ви його, думаю, теж знаєте. Підходить, чувак, привіт, давно хотів з тобою познайомитися. Ми, значить, тут з акторами зібрали акторів, робимо проєкт. Ну все, давай, будь здоровий. Ти теж актор. Ну давай, побачимось. І потім три дні назад мені Саша Максимов набирає: а ти не хочеш грати в театрі у нас? А що таке? Головний актор пішов, ти Бруно Шульц. Все, давай, вчи. Так, тобі вже текст скинули. Да? Будь ласка, щось з вистави про Бруно Шульца цитує Бруно Шульц. Що ти хочеш? Я тільки одну фразу вивчив поки що. На 14-й сторінці. Це було геніально. Так і казали про Шульца завжди. Да, тому 14 липня приходьте в Народний дім, там буде вистава по Бруно Шульцю. Ну, а що ви хочете? Не враховуючи кепку Колбана, він має зараз Стефанія, мамо, мамо, Стефанія. Думаєш, Бруно Шульц саме ту пісню співав? Ти думаєш, це хто знає? Всі знають Бруно Шульца. Тут всі знають Бруно Шульца. А ні, саме прикол є, тут є магазин Bruno Shoes і... Як через... Bruno Shoes. Українською? А українською Bruno Взуття. Ну, а хто це? Приходиш... Шульца, хто? Це заступник мера чи хто? Ні, ти приходиш до директора, а ви Bruno Shoes. А хто такий Bruno Shoes? Я не знав ніхто, просто Bruno Shoes, класно звучить.